університетська клініка, в якій я працюю, це структурний підрозділ нашого Одеського національного медичного університету. Тому ми не лише лікувальний заклад, ми поєднуємо три напрямки. Це лікувальний, науковий та навчальний. Ми займаємося лікуванням наших пацієнтів, мешканців міста Одеси, Одеської області та України. Ми надаємо спеціалізовану та високоспеціалізовану медичну допомогу за багатьма напрямками. Лише за хірургічними напрямками, це такі як хірургія загальна, онкохірургія, гінекологія, онкогінекологія, урологія, нейрохірургія, травматологія та багато інших. А також надаємо допомогу пацієнтам терапевтичного профілю, неврологічного профілю, як стаціонарно, так і амбулаторно. Як науковий заклад, на нашій базі співробітники клінічних кафедр, які в нас розташовані, виконують наукову роботу, мають можливість збирати матеріал для написання наукових робіт, статей, дисертаційних робіт, як кандидатських, так і докторських. На нашій базі розташована 7 клінічних кафедр та ще декілька клінічних кафедр мають можливість у нас працювати. Наші клініці мають можливість навчатися студенти з 4 по 6 курси. Після закінчення медичного університету ми також є базою для навчання інтернів, як очна, так і заочна база. Лікарі-інтерни, які проходять навчання в нашій клініці, безпосередньо з лікарями приймають участь в лікуванні хворих, асистують на оперативних втручаннях. І лікарі-хірурги, наприклад, до 3-го року проходження інтернатури вже можуть бути другими та навіть першими асистентами на оперативних втручаннях. Також вони мають можливість навчатися на найсучаснішому обладнанні, яке є в наших клініках завдяки керівництву Одеського національного медичного університету. Деяке обладнання, можливо, навіть є тільки у нас. Для себе абітурієнти повинні вирішити і зрозуміти, що це дуже важлива професія, дуже важлива і дуже відповідальна. Так, це вони повинні знати одразу. І вони повинні для себе вирішити, чи готові вони спілкуватися з багатою кількістю людей, тим більше пацієнтів, хворих, вислухувати їх скарги, їх не завжди добрий настрій, і вони повинні вирішити, чи люблять вони людей. Це дуже важливо. Не кожен може витримати груз болі чужої людини. Це так. Але якщо вони для себе це вирішують, то я вважаю, що в них все вдасться. Вони зможуть працювати лікарем. І вони повинні вчитися, і вчитися завжди, і вчитися все життя, не тільки в університеті, а й потім. Лікарі навчаються усе життя, іншого бути не може.